Сучасне рабство та протидія торгівлі людьми у фокусі національної інформаційної кампанії «Тобою скористалися», що стартувала у 10 обласних центрах України, у тому числі й в Ужгороді. Мета не тільки привернути увагу до проблеми, а й донести, як діяти і куди звертатися. При обласній військовій адміністрації відповідна координаційна рада, яка розглядає ці питання. В нас є план роботи, по якому ми діємо. Ми навчаємо людей спільно з усіма нашими, з представниками поліції, з представниками соціальних служб, освіти, служба у справах дітей, представники тих служб, яких ви бачите за столом. Ми всі працюємо спільно від найменшої громади і до обласного центру. Ми навчаємо людей, як встановлювати статус. Завдячуючи спільній роботі цього року в Закарпатській області, на жаль, 15 людей отримали вже статус потерпілих, постраждалих від торгівлі людьми. У 2023 році Міжнародна організація з міграції в Україні надала допомогу 374 постраждалим від торгівлі людьми. З них 23% – внутрішньопереміщені особи. Ще 663 особам постраждалим від трудової експлуатації без ознак торгівлі людьми. І щорічно їх кількість зростає. Такі превентивні методи будуть дуже актуальними для нашого населення, і люди зможуть дізнатися більше інформації як про те, щоб уберегти себе, так і про те, що робити, коли з тобою вже трапилась така ситуація. У нас існує гаряча лінія 527, національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та міграції, а також урядова гаряча лінія 1547, де можна зателефонувати і також дізнатися багато інформації. Дуже важливо, щоб поліцейський міг розуміти і знати, що порекомендувати нашим громадянам, елементарно починаючи навіть з того, куди звертатися. Тому саме головне, що один номер, за яким потрібно звертатись, незалежно від того, саме від якої, жертвою якої, якого виду торгівлі ви стали, це є номер 102, де вам нададуть якісну допомогу і вже скоординують. Згідно з оцінками МОМ, загальна кількість українців, постраждалих від торгівлі людьми, з 1991 року становить понад 300 тисяч осіб. Із 2000 року реінтеграційну допомогу отримали більше 20 тисяч. Мова про правові консультації, представництво судді, гуманітарну, медичну і психологічну допомоги, надання притулку, сприяння у облаштуванні житла, навчання тощо. Дуже є актуальним питання торгівлі людьми саме для Закарпатської області. У зв'язку з тим, що найбільш жертвами стають особи, які потрапляють в скрутні життєві становища. Знаєте, що в нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб в Закарпатській області. Офіційно це становить більше 129 тисяч. Неофіційно близько 300 тисяч. Представники ромської спільноти, які також є найбільш уразливішою верствою населення, що стосується представників національних спільнот. Єдина на Закарпатті громадська організація, яка опікується постраждалими від торгівлі людьми і має державну та міжнародну підтримку – це ВЕСТА. Починаючи з 2001 року, здійснюємо комплексну роботу з запобігання торгівлі людьми, цього злочину в нашій області, проведення комплексної роботи в цьому напрямку, а найголовніше – це надання допомоги і підтримки постраждалим від цього злочину. У рамках акції з 27 травня і протягом від 3 до 6 місяців в Ужгороді курсуватиме брендований автобус з історіями людей, які пережили сучасне рабство. Маршрут стартує з площі Курятовича.